Це одна з тисячі вінницьких висоток ОСББ «Юмір». Нового опалювального сезону та підвищення вартості комірного тут з острахом не чекають, адже діють на випередження. Взяли 100 тисяч гривень в кредиту, ми поставили енергозберігаючі вікна в другому під'їзді, на технічному поверсі ми всі вікна поставили металопластик, ці енергозберігаючі, і в цю суботу ми ставимо ще вхідні двері енергозберігаючі, тобто металеві. А ще навесні в багатоповерхівці заходились утеплювати фасад. Прорахували, це вигідно. Навіть при новій ціні на газ в опалювальний сезон люди платитимуть не більше, ніж минулого року. А за теплої зими і того менше. Якщо я в січні місяці 2016 року брав там 30-40 кубів газу за місяць, щоб отопити свою квартиру, то я в цьому році думаю, що це буде наполовину дешевше. Приклад цього ОСББ показовий, а енергонезалежність цієї країни залежить від того, наскільки кожен подбає про зменшення витрат енергоносіїв, переконаний депутат міської ради Андрій Очеретний. Він не підтримує своїх колег з міст, де запровадили мораторій на тарифи. Мораторій вводити – це популістське рішення, в зв'язку з тим, що це несе загрозу для місцевих бюджетів. Якщо місцевий бюджет, місцева рада приймає рішення щодо мораторію, вона має показати шляхи компенсації цих втрат. І жоден бюджет в Україні не витримує таких компенсацій. Найефективнішим методом виходу з положення є енергоощадні технології. Лише утеплення фасаду дозволяє зменшити використання теплоресурсу майже вдвічі. Відчути це в грошах дозволять прилади обліку та лічильники газу, що встановлюють на будинок. Енергоефективність утепленого будинку на 40% краще, ніж неутепленого. Тобто зараз, в даний час, коли в нас в країні трошки дорогий газ, то це для населення дуже добре. Утеплення підлоги в квартирах на першому поверсі теж суттєво економить і тепло, і гроші. Виконується для того, щоб в зимній період не поступав холод і сирість у квартиру. Не буде плісняви, не буде холоду і комфортно буде у квартирі проживати. Котел з теплорегуляторами в квартирі впливає на зменшення сум в платіжках, як і пластикові вікна, особливо ті, що мають спеціальні склопакети. 25% енергоощадності цього вікна. Не так дорого це під час влаштування, однак це дуже ефективно під час експлуатації, тому що вікна займають дуже велику площу і дуже великі втрати якраз через віконні отвори. І хоча технології з утеплення задоволення не з дешевих, і в місті, і на рівні держави сьогодні працюють програми компенсації витрат мешканців висоток. В Вінниці їм повертають до 70% коштів. Ми говоримо про заміну вікон в під'їздах, тобто в місцях загального користування. Ми розглядаємо заміну інженерних мереж, комунікації в підвалі з енергозберігаючими заходами. Ми говоримо про утеплення фасадів житлових будинків. Теплі кредити ОСББ пропонує держава. За умовами програми компенсують від 40 до 70% вартості матеріалів та обладнання, в залежності від кількості мешканців, що отримують субсидію. Місто підтримало цю державну програму, і в нас є наша місцева, яка на випадок, якщо будинок ОСББ впроваджує заходи у будинку з енергозбереження, ми їм відшкодовуємо 30% від загальної вартості робіт. На капітальний ремонт житлових будинків у міському бюджеті цьогоріч передбачили 31 мільйон гривень. І переконані, інвестиції в енергоощадність – єдине правильне рішення, на відміну від популістських мораторіїв. Якщо ж ми говоримо про мораторій, то необхідно буде за рахунок міського бюджету компенсувати виробникам-виконавцям житлово-комунальні послуги різницю в тарифі. До чого це може призвести? На мій погляд, це призведе до того, що місто буде позбавлено або в нього абсолютно буде відсутня фінансова можливість участвувати в виконанні капітального ремонту. До того ж, ті міста, які ввели мораторій на оплату комірного, центральна влада може позбавити субсидій. У Вінниці ж цю державну допомогу отримує кожне друге домогосподарство. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Спеціально для «Постфактуму».